Повертаємося в студію і вже раді представити гостей, які завітали до нас. Це Загреба Ірина, головний бібліотекар абонементу для юнацтва, відеообслуговування користувачів. Життєве кредо, всім, що знаю, сама з радістю ділюсь з іншими. І Пономаренко Світлана, бібліотекар відеообслуговування користувачів, координатор клубу для майбутніх і молодих матусь. В очікуванні дива. Життєве кредо в словах Піфагора. Дай кожному дню шанс стати найщасливішим у твоєму житті. Ну що ж, вітаємо вас, дякуємо, що сьогодні завітали до студії. Неспроста ви сьогодні завітали. Адже сьогодні говоримо про тиждень читання в юнацькій бібліотеці для дітей та юнацтва. Отож, сьогодні також поговоримо про клуб молодих мам на базі бібліотеки. Так, пропонуємо тепер вам зробити невеличкий анонс цього тижня читання. Для початку хочу сказати, що вже традиційно з 1993 року в Україні в кінці березня відзначається тиждень дитячої та юнацької книги. Цей тиждень передбачає популяризацію книги, популяризацію читання серед найскладнішої аудиторії, та яка в майбутньому стає досвідченими читачами. Цього року наша бібліотека, абонемент для юнацтва бібліотеки імені Кропивницького, долучився до проведення всеукраїнського тижня дитячої юнацької книги, і ми вирішили протягом цього з 22 березня по 27 березня провести низку заходів, заходів, які пов'язані з книгами. Розпочалося все вчора вже, до нас завітали студенти університету Сухомлинського, видавничої справи студенти, які ознайомилися з нашими шедеврами літератури, зі збірки бібліотеки. Це були шедеври саме поліграфії, видавничої справи. А вже сьогоднішнього дня ми будемо працювати трішки з молодшою аудиторією. Це і дитячий центр німецької культури, який працює при Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки. Ми з ними співпрацюємо в рамках діяльності Гьоте-інституту в Україні. Вони вивчають німецьку мову і деякі заходи проводимо в нашій бібліотеці. Сьогодні у нас голосні читання, казки братів Грім оживають в бібліотеці. Досить цікаво, так? Так, дійсно. Ну, я бачу, що з кожним днем молодша і молодша аудиторія. Так можна до дитячого садка дійти? На дитячий садок ми поки не розповсюджуємо. Все-таки ми доросла бібліотека. У нас абонемент для юнацтва в першу чергу обслуговує тих, хто вже за 14, 14 до 21 року. Але є у нас в основному для масових заходів є пропозиції від шкіл. Школи поряд з нами, їм зручно користуватись такими бібліотечними послугами, де масові заходи проводяться як на базі шкіл, так і на базі нашої бібліотеки. У нас достатньо кваліфікованих спеціалістів, які можуть ці заходи розробити і запропонувати. Ще у нас з'явилася цікава форма співпраці, з така соціальна співпраця, соціальний напрямок роботи з соціально-психологічним центром реабілітації дітей, Миколаївським центром. Ще влітку минулого року ми з нею почали співпрацювати. Такий проєкт у нас був «Яскраве літо». Ми протягом 2 місяців щотижня перебували там, проводили з ними заходи. На жаль, ця аудиторія не може до нас в бібліотеку приїхати, тому ми їздили до них. І цього року ми продовжили співпрацю. І в рамках тижня дитячої юнацької книги ми знову їдемо до них. У нас буде театралізоване дійство, магія слова, і діти побачать лялькову виставу, яка популяризує знову ж таки читання. А ось із звичайних користувачів хто також може приєднатися до вашого тижня книги? Будь-який захід. Ці всі заходи анонсовані в соцмережах. Є афіші в бібліотеці, і до будь-якого заходу кожен бажаючий може приєднатися. Ми абсолютно відкриті для... А я дивлюся, створена ціла просто афіша-календар того, що буде відбуватися. Щодня, кожен день розписаний у нас, що ми пропонуємо. Про клуб молодих матусь Світлана трішечки пізніше розповість. Теж у нас цей клуб збирається саме під час тижня дитячої книги. І хочу ще проанонсувати такий цікавий, незвичний, ну, можна сказати, новий формат для нашої бібліотеки від видавництва «Основа», київського видавництва «Основа». Буде
майстер-клас малювання коміксів. На який я, до речі, звернув увагу. Думаю, джунглі в долині Мумітролів. Що це? В долині Мумітролів. Це комікс за культовою, можна сказати, фінської письменниці Тува Янсен. Видавництво. Як у свій час ще є, читав. Я думаю, що це всі читали і всім подобається. Перші комікси з'явилися ще під час Другої світової війни. Це було цікаво для, для тогочасного сурового світу. Була така розрада достатня. І потім вони в 52 країнах світу були видані. І минулого року видання було вже в Україні, українськомовний переклад. Видавництвом «Основи» було здійснено. І цього року видавництво «Основи» звернулося до нашої бібліотеки, щоб провести презентацію книги з майстер-класом з малювання коміксів. Це стане справжнім сімейним святом, вони запрошують. Так, дійсно. Ну і з'являться, звичайно, що ми анонсували нещодавно, що у Миколаєві вже з'являються свої комікси. І це вже з'являться нові таланти і нові художники. Тим більше, що у нас є досвід роботи з коміксами. Минулого року у нас був конкурс коміксів. Наші читачі брали участь, і у нас був такий цікавий досвід малювання коміксами за творами світової класики. А в цьому випадку з мумітролями у нас буде можливість поспілкуватися з представниками видавництва, з художниками, які проведуть цей майстер-клас. У нас є ростові ляльки мумітролі, можна буде сфотографуватися. І взагалі це буде справжня така подія для родини. Це неділя, 13:00. Дійсно, в недільний день можна прийти з дитиною до бібліотеки і кожен знайде для себе захід до душі. Говоримо про родину. Дійсно, за родину заговорили, хотілося все ж таки прийти до тематики. Очікування дива. Так, як любов до книги починає з сім'ї, повага до книги, то жіночий клуб «В очікуванні дива» теж приєднався до цієї акції. І наша наступна тема, зустріч, яка пройде в суботу, так само саме і проходить під цим гаслом «Любов до книги починається з сім'ї». Ми, клуб «В очікуванні дива» в бібліотеці Кропивницького існує вже один цілий рік. В квітні у нас вже буде перший ювілей. Це такі цікаві зустрічі з однодумцями, з молодими матусями, з майбутніми матусями, де вони можуть поспілкуватися, проконсультуватися з фахівцями, педагог, психолог, лікар. І фішкою цього клубу така є цікавий формат. Всі мами можуть прийти зі своїми малюками, для яких ми готуємо чудовий дитячий майданчик з іграми, з творчими заходами, з виставками. Тож мама може відпочити духовно, а дітки пограються. Так, так, так. І безкоштовний хеппі-енд. Тож завітайте, друзі, якщо ви ще не були. А коли будуть проходити зустрічі, як часто вони проводяться? Ми проводимо зустрічі кожного місяця, раз в місяць. Запрошуємо обов'язково фахівця. Це у нас постійний наш психолог і педагог. О, якщо яка спеціалізована зустріч, можемо запросити лікаря, допустимо, чи якогось іншого фахівця, який підходить по темі. Зустрічі проходять дуже такі теплі, домашній атмосфері, всі дуже задоволені, і діти можуть погратися з цікавинками та смаколиками на дитячому майданчику, сам який ми організуємо, а мами за чашкою чаю можуть поспілкуватися, поговорити, проконсультуватися з психологом. Відвести душу. Да. І також хочу ще зауважити, що в процесі гри психолог та педагог можуть поспостерігати за дітьми, зробити виставки та дати пораду батькам в такій непривичній, звичній атмосфері, де можна відразу проконсультувати та зробити якісь висновки. Досить корисний такий клуб. І мама відпочиває, і потім ще поради по затримуванні дітей. Що хотілося б дізнатися, коли буде проходити наступна зустріч? Якщо є зацікавлені глядачі, то можливо б вони долучилися. Так, наступна зустріч буде проходити 26 березня під гаслом «Любов до книги починається з сім'ї». Об 11 годині. Запрошуємо всіх бажаючих. Буде і психолог, і педагог, і звичайно бібліотекар, який теж будемо розкривати цю тему та розповідати про книги. А мамочки, з яким максимальним віком дітей можуть до вас приєднатися? Тому що для кожної мами дитина маленька. Я хочу сказати, в нас для майбутніх мам, ті мами, які майбутні, яких народились дитини, і вони з зовсім крихітними дітками приходять до нас. Тобто від мінімума до великого просто. Так, так.
Тож ми беремо і ми йдемо. З мамою підеш, я думав, я вже якось підтишуюсь під тебе, як я малюк. Добре. Так, дійсно, цікаві зустрічі. Ну і, звичайно ж, я так розумію, що можна сконтактуватися, завітавши до бібліотеки, і дізнатися більш детальну інформацію. Так? Звичайно. Можна або зателефонувати 24-40-41, або завітати безпосередньо до бібліотеки, заповнити анкету. Ви там вказуєте, які саме теми вам цікаві, з якими саме фахівцями хочете поспілкуватись, які дні вам зручно відвідати клуб. Тобто ми збираємо всю необхідну інформацію і невеличкі групки потім формуємо, щоб було зручно поспілкуватися. Ну що, дякуємо вам за те, що проінформували наших телеглядачів, нас також, про те, що відбувається тиждень книги. Нагадуємо усім, що сьогодні, як я розумію, так, 25, 26, 24 та 27 числа можете завітати до бібліотеки на неймовірні заходи. Так, анонс. У нас ще невеличкий анонс є. Так, я хочу додати, що хоч цей тиждень нас проходить тиждень дитячої та юнацької книги, але ми все-таки бібліотека для дорослих. І кожен день у нас відбувається захід і розраховує на дорослу аудиторію. До речі, вчора відкрився новий клуб здоров'я, який можна поспілкуватися з фахівцями на медичні теми і спілкуватися з однодумцями. Сьогодні у нас буде проходити такий творчий поетичний вечір, поетичні мартинички, 10-та ювілейна зустріч. А завтра у нас буде така краєзнавча розвідка про наших відомих земляків, відомих гідрографів, братів Манганарі. Так що запрошуємо всіх бажаючих, у нас до бібліотеки дуже цікаво, на будь-який смак, на будь-який розраховано, на будь-які потреби. Для можна просто приходити з ліжком і залишатися у вас. І нагодують смаколиками, як я бачу, і дітям дають раду. І розваги. Інтелектуальні. Кожен знайде для себе. Бібліотека – це все-таки вже поліфункціональний такий заклад, де давно відійшов просто від функції книгозбірні. Так, бібліотека – це відкрита площадка, де можна і читати, і поспілкуватися. Так, дійсно. Ну, дякуємо вам за те, що дійсно для миколаївців створюєте місце, де можна зустрітися, поспілкуватися на різноманітні цікаві теми. Сподіваємося, що не остання наша зустріч в ефірі, оскільки якщо у вас таке бурхливе життя, то анонсувати б не переанонсувати. Дякуємо вам, що завітали.